Тут печуться пиріжки і кекси. На поготові до запікання – домашня ковбаса. З іншої зали передають для запікання деко з рогаликами. Дівчата викладають готову випічку, пиріжки та інші смаколики. До кожної коробки з готовими і розфасованими солодощами наклеюють напис «Кривинські бандерівки». Підписуємо нашим захисникам коробочки з смаколиками. У нас на кожному з коробочок є наша емблема нашого закладу. Відповідно, на кожний з коробочок ми ще підписуємо, що конкретно ми готуємо, і проставляємо число, щоб захисники знали, коли було виготовлено, і відповідно приклеїмо до кожної коробочки. Ось саме таку листівочку ми собі придумали, так, кривинські бандерівки. Ми розміщуємо її на усі наші вироби, тобто на більші, менші, ми формуємо її більшими, меншими, так. Тобто поєднали кривинські бандерівки і наші державні символи, щоб всі хлопці бачили. Такий невеликий привіт від нас для них. Інколи ще підписуємо смачного, цікаві назви придумуємо до наших виробів. У нас були і джавелінчики, і байрактарчики, тобто ось такого плану. І передаємо солодкий привіт. Заступниця директора з виховної роботи Старокривенського навчально-виховного комплексу Наталя Кричинська каже, над назвою працювали усім педагогічним колективом. Ми думали, як же ж так назвати, щоб все ж таки воно і було і патріотично, і трішки так, тобто говорило про те, звідки ми і хто ми. Тому ми так подумали, раз ми в Кривині, значить ми будемо кривинські, а бандерівки – це те слово, напевно, яке лякає наших всіх окупантів і тих, хто до нас прийшли. То, можливо, таким чином поєднавши наше рідне і те, що лякає наших ворогів, ми зробили ось такий тренд. Про те, як хлопці на передовій коментують такі надписи, коли отримують смаколики, Наталя Кричинська розповідає. Коментують дуже вдячно. Тобто вони, якщо доходять особливо до хлопців, які звідси з Кривина, кажуть великий привіт Кривину, і їм це подобається. Позитивні відгуки від хлопців отримуємо. Готують для Збройних сил України з 9 березня. Залучені практично всі працівники, розповідає директорка Старокривенського навчально-виховного комплексу Олена Груша. Асортимент підлаштовують під погодні умови, оскільки зараз дистанційне навчання, то вчителі працюють у вільний від уроків час. Сьогодні в нас пиріжки з капустою, кекси, трубочки, горішки з згущеним молоком, ковбаса домашня печеться. Вперше спробували пекти крекер, він у нас сьогодні вийшов вдалий. Я думаю, він буде довго зберігатися і він вийшов смачний, я думаю, хлопцям буде смакувати. Громада під час війни об'єдналася, каже директорка Старокривенського навчально-виховного комплексу Олена Груша. Допомагають жителі села. Колектив складається. Періодично складаємося на продукти або приносимо те, що є вдома, і готуємо. У нас немає поділу, чи це техпрацівник, чи це директор. Тобто роблять всі, і всі посуду миють, і всі печуть. І у нас зараз війна, і тому немає, скажімо, там посад. Всі воюють за одне. Це такий кулінарний фронт. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.